Шукаєте нових клієнтів? Хочете покращити комунікацію? Плануєте автоматизувати роботу команди? «Київстар» пропонує вам ефективні готові бізнес-рішення. Зручний пошук нових клієнтів через промо-кампанії на платформі Business Data Solution та цільова комунікація з вашими клієнтами при використанні фільтрів Big Data за віком, статтю, наявністю транспорта та смартфона збільшує вашу аудиторію та прибуток. А з віртуальною мобільною АТС ви створите власне голосове меню, зможете розподіляти, записувати дзвінки та інтегрувати їх у вашу CRM-систему. Будьте певні, ваші клієнти не залишаться без уваги. Не посперечаєшся із тим, що віддалена робота команди сьогодні – дуже важливий аспект. Із Microsoft Office 365 опрацьовуєте з колегами спільні документи і відслідковуєте результати в режимі реального часу. Зберігайте ваші дані у хмарному сховищі OneDrive обсягом 1 ТБ для кожного користувача. І що важливо, Office 365 доступний на будь-яких пристроях. Перемикайтеся з ноутбука на смартфон і продовжуйте редагувати документ. Ба більше, із сервісом StarDocs синхронізуйте роботу із важливими для вас юридичними документами. Усе стає простішим і швидшим, правда? А задля надійної комунікації у вашій команді до ваших послуг «Київстар». Смарт-тарифи, швидкісний мобільний і проводовий інтернет забезпечать вашу команду необхідним зв'язком 24/7. «Київстар» – прості рішення для сучасного бізнесу.